Вітаю, Одещина. Вночі ворог наніс ракетний удар по області із застосуванням стратегічної авіації. Ракета влучила в житловий квартал мирного селища. Поранені цивільні, серед яких одна дитина. Декілька приватних житлових будинків зруйновано без можливості відновлення. Багато будинків зазнали пошкоджень. Тим часом покидьки окупанти заявили, що вразили склад боєприпасів. Якщо ви вважаєте, що мирне селище – це склад боєприпасів, то прийдіть і подивіться на те, що ви наробили. Але потім ми тут вас і закопаємо. Чим більше ви дієте як звичайні терористи, тим менше Росію сприйматимуть в світі як суверенну державу. І одного дня ви знайдете себе у повній ізоляції наодинці зі своїми керівниками-маразматиками. А ми обов'язково переможемо. Слава Україні!